Скільки вам років? Кому 10, 20, 15, 17, немає значення. Кожен із нас мріє про щось майбутнє. Виконується цей план? Ні. Я вам скажу, це залежить від вас і від Бога. Від ваших відносин з Богом. Або ж тоді все піде тільки, як кажуть, помріє, але на цьому все. Або ж воно потихеньку почне виконуватись. А Бог каже, я люблю своїх дітей, а ми діти його творіння. Але далі, якщо дитина не шанує батька і маму свою, а він наш і батько, і мама. Знаєте, є така штука спадщина, наслідство. Коли помирають батьки, вони там пишуть щось дітям своїм. Але якщо діти оболтуси, то бувають такі моменти, знаєте, що вони пишуть не на дітей, а взагалі на якихось там чужих людей свою спадщину. Тобто це цікавий момент. А Бог каже, якраз від цього залежить твоє майбутнє, твоя спадщина і твоїх відносин зі мною. Нас так Господь серед нас.
Oh.